За віроломне вбивство українських військових під час виходу з Іловайського котла ГПУ оголосила підозру заступникові голові Генштабу Росії Миколі Богдановському. Його оголосили в розшук. Суд дав дозвіл на затримання. Нагадаю, в кінці серпня 2014-го бійці сил АТО потрапили в оточення під Іловайськом Донецької області. Підрозділи російської армії вторглися в Україну під прикриттям сепаратистів і обстріляли коридор, яким за домовленістю мали виходити українські бійці. За офіційними даними, тоді загинули 366 осіб, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. 158 вважаються зниклими безвісти.